Любов Шатохіна разом з чоловіком мешкають у селищі Малокотеринівка Кушугумської громади. Жінка розповідає, раніше їм допомагав син, та цьогоріч чоловік загинув на фронті. Відтепер подружжю пенсіонерів доводиться самостійно поратися по господарству. Та цього разу по допомогу звернулися до волонтерів. Зокрема, безоплатно отримали дрова для опалення будинку. Любов каже, самостійно придбати їх не мають можливості. Дрова нужны, у меня только печное отопление же, у нас нету. Ну, раньше углем покупали, была возможность. Таку допомогу отримала і Людмила Федосієнко. Жінка каже, в її будинку лише пічне опалення. Втім, на свою пенсію придбати достатню кількість дров на зиму не може. Пенсія 4 860. Звичайно, це навіть не вистачить купити дрова, вже не кажучи про їжу там і так далі. 75-річна Тамара Бараненко розповідає, її будинок пошкодило внаслідок ворожого обстрілу у травні цього року. Жінка мешкає сама, тож у відновленні оселі їй допомогли волонтери. Нині ж забезпечили і дровами. Брикети покупала, дрова, так що ще понемножку. Економлю. Все економлю. Так що спасибо і за це. Спасибо большое. Сама б я б не купила. Заявки на безоплатну допомогу місцеві подають до сільради, а звідти передають до громадських організацій, розповідає староста Малокатеринівського старостинського округу Людмила Волик. В першу чергу ми обирали людей, ті, які постраждали після прильоту, який у нас був 10 травня 2023 року, а потім брали такі категорії, як одинокі матері, інваліди першої і другої групи, багатодітні сім'ї і теж ВПО. В родини загиблих ми теж даємо туди дрова. Цього разу дровами забезпечать 87 родин з Малокатеринівки, говорить голова проєктного відділу громадської організації «Потенціал» Єгор Білянін. Звернення подала до нас Малокатеринівська сільрада через те, що зараз у Малокатеринівці складається важка продовольча ситуація. Селище знаходиться не дуже далеко від лінії розмежування, тому сформувався своєрідний запит. Закладено по 6 кубів на кожну родину. Це, як порахували ми за нашими досвідами, достатньо для того, щоб пережити один зимовий період. Також, за словами Єгора Біляніна, опалювальні матеріали нададуть і жителям селищ Балабине та Кушугум. Анастасія Потапенко, Суспільне, новини Запоріжжя.